Слов'янську патрульні попередили ймовірний злочин. Уночі на лінію 102 надійшло повідомлення про крадіжку на вулиці генерала Батюка. Прибувши на місце, патрульні оглянули територію та побачили чоловіка, який почав тікати від поліцейських. Після недовгої біганини чоловік все ж здався охоронцям порядку. Він розповів, що зв'язав дроти на фасаді будинку. Патрульні затримали 35-річного чоловіка та передали слідчі оперативній групі відділу Краматорського районного управління поліції.